дорога академічна спільнота, студенти, викладачі та друзі Острозької академії, щиро вітаю вас із різдвяними та новорічними святами. Бажаю, щоб свята пройшли в мирі та злагоді. Бажаю, щоб в новому році було дуже багато цікавих наукових, культурних, освітніх проєктів, щоб наша держава нарешті здобула мир і щоб в кожній родині запанувала злагода і щастя. Нехай в прийдешньому році здійсняться всі наші довготривалі очікування і мрії. Для України бажаю миру, для рідної Альма-Матер – щедрого інвестора для добудови навчального корпусу. Хочу побажати, щоб протягом наступного року наші викладачі увійшли в топ-трійку найбільш цитованих викладачів з соціально-гуманітарних дисциплін. Для студентів хочу побажати, щоб вони знання, які вони отримують в нашому університеті, приносили їм нові звершення, щоб вони вигравали в різних конкурсах, олімпіадах і також пишалися тим, що вони навчаються в найкращому університеті України. Дорогі наші студенти, вітаємо вас з новорічними святами та Різдвом Христовим. Нехай все задумане вами в новорічну річ здійсниться, а різдвяна зірка запалить в ваших серцях вогник любові, надії та віри в краще майбутнє. Дорогі колеги і студенти, сердечно вітаю вас з прийдешніми різдвяними новорічними святами. Бажаю всього самого-самого доброго, що може бути в житті, нових планів, їх реалізації, традиційного здоров'я і зробити своє життя таким, щоб ті новорічні і різдвяні дива, які завжди трапляються, не припинялися протягом цілого року. Вітаю вас з Новим роком і з Різдвом Христовим, ну і всіма іншими новорічними і різдвяними святами. Ну, благо Україна на ці свята багато. Щиро зичу вам і вашим родинам, перш за все, міцного здоров'я. Бажаю, щоб у новому році здійснювалися всі ваші плани, надії і навіть мрії.